Цей макіяж працює на дуже різних обличчях. З ним не важливо ваш рівень контрастності зовнішності, ступінь нависання вашої повіки, форма губ та ще що-небудь. Саме тому котрий місяць інтернет повторює макіяжі Ніни Парк. Сьогодні я хочу вам показати, як же створити той універсальний макіяж, який пасує будь-якій жінці, який прикрасить будь-яку жінку, але в цьому відео я буду не лише повторювати її макіяж, а й проговорювати, як адаптувати цей універсальний макіяж саме під ваші особисті потреби. Тому, якщо вам цікаво, як створити такий макіяж, який буде, на 100%, по-перше, вас прикрашати, а по-друге, буде доречним при будь-якій події, незалежно від того, куди ви йдете, то продовжуйте дивитись. Але перед цим я, як завжди, попрошу вас поставити вподобайку. Це критично важливо для розвитку мого каналу. Ви і самі це знаєте, і якщо щось буде некорисно, її завжди можна прибрати. Ну а я вас більше не затримую і поїхали! Тож, Ніна Парк має свій такий, signature макіяж очей, по якому точно можна впізнати її роботу. Але насправді цей макіяж – це дуже безпечний вид макіяжу, тому що він суперлегкий і він підходить буквально кожній. І зараз я покажу, як його адаптувати саме на вашу зовнішність. І перше, що потрібно зробити, це взяти кремові матові тіні та нанести їх, задати форму вашому оку. Найголовніше, про що треба пам'ятати, наносячи ці тіні, це те, що ви маєте підібрати ту тінь, яка буде створювати таку, якщо можна сказати, вашу природню тінь. Тому, якщо ви теплувате, візьміть щось трошечки, що йде в тепло. Якщо ви холоднувате, візьміть щось, що буде йти в холодинку, тому що саме ця тінь буде оцим, транзитом між усім іншим макіяжем і вашою шкірою. І цей перехід має бути максимально нейтральним. Далі ми так само беремо суху палітру, яка, повторюся, підходить вам по кольору типу. В моєму випадку це Smoky Quartz від Tom Ford. І тут є ось такий прекрасний колір, яким я можу зафіксувати ці кремові тіні і який, можна сказати, на півтона відрізняється і буде максимально природньо виглядати. Цей колір я ось так повністю розподіляю по формі. І коли кремова тінь закріплена, я можу переходити до побудови форми. Ніна малює стрілку таку, безпрограшну, я б сказала, тому що вона не занадто товста, вона не довга і вона намалюється на будь-яку повіку. Ви берете гелевий олівчик і перше правило, яким нехтує дуже велика кількість людей, це те, що олівець має бути наточеним. Дівчата, я знаю, ми всі не любимо точити олівці, інколи прям лінь це робити, але наскільки тонесенька, наскільки правильна лінія у вас буде виходити, залежить саме від того, наскільки наточений ваш олівець. Тому не нехтуйте. І зараз ми беремо дзеркало і дивимось прямо на себе. Не вгору, не вниз, не закриваємо око, ні в якому випадку, а дивимось на себе просто прямо із розслабленими очима. Таким чином ви можете оцінити ступінь вашого нависання. І якщо зазвичай я вам в туторіалах говорила, що не бійтесь заходити на оцю складочку і малювати прямо по ній, вибудовувати форму, тому що це єдиний варіант, при якому не ламається ваше око. Є ще одна фішка, якою ви теж можете скористатися. І от ця фішка найбільш красиво виглядає саме в таких малесеньких, обережних стрілках, які малює Ніна. Тож, ми беремо олівчик і далі просто найлегший спосіб. Ви дивитесь на себе ось так прямо, з розслабленими очима. Це дуже важливо. Ставите ось тут крапочку, на стиці, де в нас має йти продовження ока. Просто звичайну крапочку олівчика. Потім берете ось цей пензлик, про який ми щойно говорили, і цим пензликом виводите ваш хвостик. Потім можна підчистити, це не критично, зараз просто треба надати направлення. Виходить, що якщо у вас незначний ступінь нависання, ви завжди можете буквально на міліметр опустити вашу стрілочку і намалювати під складкою. Але я б це рекомендувала робити, коли, не прям сильне нависання, тому що коли воно прям сильне, вам доведеться дуже сильно відступати і
все одно на неї доведеться заходити і просто нема сенсу тоді опускати око. А якщо нависання середнє, ви ось так можете вивести, як я щойно показала, і все. Далі для того, щоб пробудувати крило стрілочки, ми беремо і від стрілочки, не від ока, від стрілочки малюємо хвостик. Тепер, так як це око я оформила за кадром, я зараз цього не буду робити. Але якщо ви будете робити степ-бай-степ, як то кажуть, ви вивели направлення, ви подивились на цьому оці, щоб направлення було таке саме. Ви вивели хвостик, подивіться, щоб ширина хвостика у вас співпадала. Тоді у вас вийдуть максимально схожі між собою стрілки. І, як ви бачите, я не виводила, по-перше, хвостик далеко, по-друге, я ще його підчищу потім, і він стане ще менше. І ось це є основна фішка хвостиків Ніни. Вони дуже тонесенькі і вони дуже коротенькі. Такий хвостик, дуже складно зробити, щоб він не ліг у вашу зовнішність. Плюс такі стрілки об'єктивно займають найменше часу. І це, так знаєте, універсально, коли ви збираєтесь кудись на денний вихід. І коли у вас вже готова ось ця частина, можна сміливо виводити усю іншу. Наша стрілка має йти ось так, при прямо дивлячихся очах до зіниці. Тобто ваше розширення має бути досюди, до зіниці. Все, що від прямо дивлячися зіниці іде ось тут на спад, так само має йти на спад і в ось цій частині уходити в нуль. Тобто буквально овійний ряд. Я взагалі, коли мені треба пропрацювати ось цю частину, найбільше люблю працювати лайнерами. Тому що ніколи олівець, тіні або ще щось не дасть вам настільки тонюсінької лінії, яку дасть лайнер. Але перед тим, як виводити ось це наше тіло стрілки і закінчувати її, обов'язково промалюйте міжвіку. Тому що якщо у вас залишаться пустоти і буде активна стрілка, буде дуже сильно видно. І це буде дуже некрасиво. У макіяжі очей зі стрілками критично важлива міжвіка. І коли міжвіка активно промальована, я вже люблю взяти лайнер, як я казала раніше, і провести оцей початок вздовж війного ряду саме лайнером, бо в нього найтончіший хвостик. Ваша задача, ледь торкаючись самим тонесеньким лайнером, який у вас є, очертити зону рісту ваших вій. І якщо хочеться більшої інтенсивності, ви хвостик так само можете продублювати лайнером. Чому ми спочатку виводили олівчиком? Банально тому, що таким способом набагато легше намалювати, ніж лайнером з першого разу. І для того, щоб створити розташовану стрілку, ми теж маємо обов'язково затемнити кутик і пропрацювати складку. Для цього я в моєму випадку набираю ось цей колір, додаю ось тут у кутик і відтягую у складку. Зверніть увагу, я малюю трошечки вище моєї складки. Після чого я беру чистий пензлик і чистим пензлем все це пом'якшую та відтушовую. І ось він варіант того самого денного макіяжу Ніни Парк. Але я сьогодні надихалася ось цією версією її макіяжу, якщо можна так сказати, більш вечірньою, який вона постійно створює для Каї. І я пропоную сьогодні зробити саме його. Покажу вам, як досягти ось такого більш томного погляду, всього якимось декількома рухами, але вони насправді геніальні і вони теж працюють для всіх. Чому це теж макіяж, який буде пасувати всім? Тому що в нас тут розташована стрілка і природні кольори, які імітують ваші тіні. Це не може не пасувати. Це пасує усім. Розташована стрілка пасує в будь-якій формі ока. І для того, щоб її створити, я знову повертаюсь до мого скошеного пензля, беру ось ці чорні тіні, теж їх обов'язково впрацьовую. Пам'ятайте, що чим темніша тінь, тим більше вона сипеться. І дублюю ось тут мій хвостик, також відтягуючи це все трошечки вище. Не бійтесь наносити потрошечки і потім це все відтягувати. Але оця вся димка, вона має бути, знову ж таки, десь до зіниці. І повільно сходити. Да? Чим ближче ви до зіниці підходите, тим більше вона має стухати. Тому я нанесла, одразу чистим пензлем підтушувала, пом'якшила.
І знову набираю темний, і знову поглиблюю, і знову буду тушувати. І так до тих пір, доки мені не буде достатньо інтенсивності. Пам'ятайте, що так як це кутик і це розтушована стрілка, вона не може бути напівпрозорою. Тому, якщо в нас отут складка, як у мене, ми маємо тут обов'язково затемнити. І коли нарешті вся стрілочка розташована, побудована, я хочу знову повернутися до олівчика. І тут Ніна робить те, що я вам, до речі, показую в кожному практично своєму туторіалі, що я люблю робити і сама. Зараз, знаєте, так, принаймні весь 25-й рік в нас була активна мода на те, щоб в цьому кутику додавати клювік, щоб око так більш, арабський тип макіяжу. Проте це доволі, по-перше, зближує очі, і якщо у вас близько посаджені очі, це не ваш варіант. По-друге, це додає одразу виразності макіяжу і робить його таким більш, знаєте, більш явним, більш агресивним. І от для того, щоб все ж таки зробити погляд більш виразним, більш томним, але не агресивним, ось що можна зробити. Ви берете олівчик, ви шукаєте ваш ось цей внутрішній кутик і малюєте не зовні, а всередині. Ось так заповнюєте і промальовуєте цей кутик. І потім за надібністю берете вашу ватну паличку і підчищаєте все, що вийшло за кордони внутрішнього кутика. І тепер, коли повністю вся верхня повіка готова, ми беремо плоский пензлик, набираємо на нього наш тон, яким будемо тонувати обличчя. Знову ж таки, дивимось на себе прямо і виводимо, підчищаємо однаковий напрямок стрілок, дивлячись прямо з розслабленими очима. Якщо ви цього не зробите, не підріжете стрілку, грубо кажучи, вона буде виглядати менш охайною. І коли обидві верхні повіки готові, ми перейдемо до нижньої. Перше, що треба зробити, це знову взяти той колір, який ми пропрацьовували усю форму, і цим кольором просто пройтись по нашій нижній повіці. Коли це буде зроблено, я беру знову цей пензлик, я беру знову ці чорні тіні з палітри, набираю, дуже-дуже добре впрацьовую, залишаю самі залишки на пензлику, шукаю, де в мене знаходяться знизу вії, і просто вздовж війного ряду, ледь-ледь торкаючись, провожу і ніби заповнюю міжвіку вже на нижніх моїх віях. І цей нижній війний ряд я маю довести до стрілочки і ввести в нього. І так само до оцього початку, який ми окреслювали, теж, аби, грубо кажучи, замкнути око, очертити повністю його по колу. Профарбовуєш верхні вії Ніна завжди дуже густо та акцентно. А от нижні вона профарбовує так, ніби ледь-ледь торкаючись до їх коріння і знімаючи усі надлишки по довжині, просто аби дати зрозуміти, що ці вії є. Це, до речі, лайфхак для більшості наших жінок, тому що наші жінки чомусь ненавидять фарбувати нижні вії, і це те, що я завжди теж раджу, що якщо ви не любите їх фарбувати, хоча б профарбуйте коріння, тому що так ви око збільшуєте і не ламаєте його форму. Якщо ж говорити про штучні вії, то я майже впевнена, що на більшості моделей Ніни їх нема. Проте, якщо у вас вії ось такі, як у мене, і цього об'єктивно трошечки недостатньо для вечірнього макіяжу, зараз покажу, якими віями і як створити ефект, ніби у вас нічого не наклеєно. Вам знадобляться пучки на прозорій стрічці. Зверніть увагу, вона не темна. І вії мають бути максимально природнього вигину та максимально природні по густоті. Тобто не беріть, де дуже-дуже щільні вії, або де вони якось не так вигинаються, як у вас. І також візьміть вії, які відповідають вашій довжині. Наприклад, в мене це 10. І зараз я буду клеїти саме їх. І тепер я беру пучок і клею його максимально близько до коріння власних вій. Проте,
Усю зону, де в мене є стрілка, я залишаю недоторканною. Я клею, відступивши від неї. І таким чином мені вистачає десь приблизно 1-2 пучки, щоб закрити ось цю ділянку, не доходячи до стрілки, але дійти до зіниці, тобто до половинки мого ока. Після чого я вже беру 11-ку, тобто вію, яка рівно на 1 мм довша за мої природні. І цей пучок 11 я вже під кутом клею у ту зону, де в мене була стрілочка. Початок пучка в мене лежить на власних віях, а от кінець під кутом заходить на стрілку. І таким чином я ще більше розкриваю око і приховую моє нависання. І після цього ми очищаємо обличчя від будь-яких осипань та готуємо шкіру. Що важливо враховувати? Те, що покриття в нас буде ультратонке і ультра таке, знаєте, легке, природнє. Ні в якому випадку це не має бути матовий фініш і матовий тон, тому що макіяжі не максимально натуральні. Це має виглядати як жива шкіра, а жива шкіра скоріш бархатна, ніж матова. Якщо у вас проблема з себовиділенням, така як у мене, якщо у вас якісь зони є активною, в моєму випадку це Т-зона, можете її перед тоном додатково заматувати. Я скористуюсь матуючою базою, яку нанесу виключно на Т-зону, а на решту моєї шкіри вже додам сироватку для того, щоб навпаки зволожнити. Але перед цим моя шкіра вже була добре зволожена ще до макіяжу, тобто якщо ви ще не доглядали за шкірою, обов'язково зробіть повноцінний догляд, дайте час, щоб все це ввібралося, і лише потім наносьте базу. Так як шкіра має бути максимально жива, як я вже зазначала раніше, то тон треба вибрати з натуральним фінішем. Мені здається, одним з таких, знаєте, найкращих кандидатів на цю роль може бути ось цей тон від Кевіна. Я його люблю саме за те, що в нього натуральний фініш, при цьому він добре перекриває з можливістю нашарування, але сьогодні це не дуже актуально, проте це теж його характеристика. І до цього всього він ще й доволі стійкий. Я наносила його на будь-який тип шкіри. При хорошій фіксації він тримається. Тому, як варіант, передивіться, я дуже люблю цей тон. І далі ще один принципово дуже важливий момент. Покриття не завжди ультравуальне. І для того, щоб зробити ультравуальне покриття на вашій шкірі, ніби там нічого нема, самий такий перевірений спосіб – це взяти вологий спонж. Тому що якщо ви будете наносити пензликом, а потім прибирати спонжем, покриття буде щільніше. Для самого тонесенького покриття ми наносимо спонжем. Так, розхід продукту так стає набагато більшим, але ми отримуємо саме той ефект. Подивіться, якісь явні почервоніння перекриті, при цьому тон лежить максимально тонесенько і природньо. І тепер ми вже будемо працювати з ось цими місцями. І для цього ми беремо стійкий, плотний консилер. Консилер наноситься точково, дрібними крапельками саме на ті ділянки, які треба перекрити. Не наносьте консилеру занадто багато. Після чого обов'язково дайте консилеру час схопитися. По-перше, тепло вашого тіла підігріє його, і консилер стане більш піддатливим, а значить буде тушуватись легше. По-друге, за цей час він встигне трошечки схопитися зі шкірою, і таким чином перекриття буде щільніше. Ну і по-третє, лайфхак, який я вам дуже часто показую. Не беріть спонж, не беріть пензель, беріть ваші пальці, адже саме ними ви зможете зробити максимально щільне перекриття, якщо будете використовувати ось ці два. Так як ними ми користуємось найрідше, і там в нас самий такий слабий нажим, якщо можна так сказати. І коли всі основні недоліки перекриті, то залишається, звичайно, зона під очима. Для неї я рекомендую використовувати зволожувальний та підсвічувальний консилер. Тому я скористуюсь ось таким консилером від Mario. Він прекрасно лежить в зоні під очима, ніколи нічого не підкреслює. З цим консилером ті самі рекомендації. Не наносьте занадто багато. І не тушуйте консилер ніколи вгору. Відтушовуйте консилер вниз
та вбок. Не заходьте на ваші зморшки, бо навіть найкращий консилер скатається. Коли обличчя стане чистим, як холст, на нього можна почати додавати барви. Як мені здається, по тому, що я бачила на роботах, Ніна дуже рідко використовує скульптор, лише коли прям зовсім, знаєте, таке невиразні риси обличчя і нема прям такої кисної структури, якщо можна так сказати. В усіх інших випадках вона використовує бронзер. І я хочу зупинитися в сьогоднішній корекції саме на кремових продуктах, тому що, по-перше, обличчя у Ніни ніколи не виглядають запудреними. Там мінімум пудрових продуктів. Саме через це ми скористуємось саме кремовими. Але ще тому, що кремові продукти дають максимально природній ефект. Тож, в якості бронзера я використаю ось цей бронзер від Кевіна. Він буквально як масло і тушується як масло. І для того, щоб він тушувався ще краще і раптом не нанести занадто багато продукту, а саме стільки, скільки треба, я спочатку нашарувала його на руку, підігріла, розігріла теплом власного тіла. І тепер беру пензлик, на цей пензлик набираю рівномірно бронзер і перший дотик роблю саме ось тут. І ще активна зона бронзування в неї – це лінія росту волосся. Тому далі я йду саме по ній. І вже самими залишками, які в мене залишилися, я додаю трошечки бронзера на скулу і трошечки на підборіддя. Просто для того, щоб макіяж виглядав цілісно. Просто для того, щоб об'єднати його. А не тому, що тут мені треба зробити яскраву скульптуру. Адже зазвичай в неї там практично нема ніякої скульптури. І далі розтушовую так само пензликом. І відтушовую, зверніть увагу, угору. Увожу всю тушовку вгору. Ніна таке не робить, але я зроблю. Я додам залишки просто після того, вже як розташувала. Я додам ось тут і ось тут. Що мені це дасть? Це візуально трошечки припідніме мій носик. Адже Ніна зазвичай робить ліфтинг не в тому класичному розумінні, в якому ми звикли, де ми уводимо все в діагональ, а вона просто робить такі, знаєте, більш те, що називається baby face. Тобто вона робить такі більш миловидні, більш дитячі вирази обличчя. І от у дітей зазвичай носик якраз і є таким приподнятим, тому це єдине, що я сьогодні роблю з моїм носом. І далі я хочу перейти до рум'ян, і я скористаюсь брендом, який я не показую вам ніколи на моєму каналі. Якщо вам цікаво чому, підіть в це відео, подивіться. Мені не дуже подобається політика цього бренда, тому що маємо, то маємо. Але продукт є, його треба використати. І отут ми маємо дуже неймовірно пігментовані рум'яна. І саме в цих рум'янах я впевнена, що ними вдасться створити достатньо яскраво, але все ще в естетиці Ніни. Тому що в неї дуже яскравий рум'янець, зазвичай такий прям виразний, але він ультранатуральний. І тепер я беру ці рум'яна і наношу їх ось тут на яблучко. Тут ставлю основний колір, бо він тут і має бути. Залишки додаю ще зовсім трошечки ось тут на спинку носа. Просто, аби все це об'єднати. І знову ж таки, тому що я підкреслила, приподняла мій носик. І коли вже на пензлику не залишилось рум'ян, я беру і починаю тушувати. Тушую я так само вгору, як до цього і тушувала бронзер. Але зверніть увагу, коли я доходжу от сюди, я не боюся зайти трошечки в зону очей. Виглядає так, ніби вона дещо бере все ж таки із азійських технік. Зазвичай європейки не заходять от сюди, близько під очі, і не всім нам це пасує, а от азіати це люблять. Тому перше, ніж це робити кудись на вихід, потренуйтесь вдома і зрозумійте, чи підходить такий каплевидний або комовидний макіяж, рум'янець саме вам. І далі я хочу перейти до кроку, який і змушує наш мозок думати, що на моделях Ніни мінімум макіяжу і що в них ідеальна шкіра. Тому що коли ви бачите родимки або ластовиння на обличчі, здається, що це природньо, так знаєте, і все, що на обличчі є, це просто відпочивший вигляд. Проте ластовиння ще має таку класну властивість, якщо у вас є якісь нюанси на шкірі, наприклад, постакне,
то ластовиння створює ілюзію, що все, що у вас є, це ластовиння. Тому, хоча я думаю, що Ніна це робить саме за допомогою маркера, в мене немає ніякого такого маркера, або олівчика, яким би можна було це створити. Я буду це робити дєдовським методом. Як бачите, я вже підготувалась, накрила одяг. Обов'язково накривайте одяг, ці краплі летять усюди і вони не відпираються. Зверніть увагу, в мене вже зажатий носик. Я не пшикаю наповну, як воно розпиляє. Перший пшик я завжди роблю в кришку, для того, щоб просто випустити перше повітря, яке є, і заодно згадати, наскільки інтенсивно мені треба нажати. І далі я беру отакий, трафарет, якщо можна так сказати, в якому я виокремила зону, в яку має потрапити моє ластовиння. Після чого я беру руку, максимально, наскільки можу, її відставляю від себе і ледь-ледь натискаючи на кнопку, прямо от мінімально, починаю водити по обличчю і розпиляти. Важливо, не робіть це в одній точці. Ви маєте це робити розпиляючими рухами, прям пройтись по обличчю. Коли ластовиння готово в небажаних для мене зонах, я можу його прибрати. От сьогодні чомусь воно в мене на чолі. Воно мені там взагалі не потрібно, просто туди потрапили крапельки. І прямо от втоптую, прибираю. Ми не запудрювались, тому це не страшно. Те саме я повторюю от тут над губою і прям трошечки знімаю інтенсивність на носику, аби все це виглядало більш природньо. І коли я досягла більш-менш результату з ластовинням, який хотіла, а у Ніни воно ніколи не буває занадто яскравим, воно просто трошечки існує. І цей спрей, до речі, на моєму типі шкіри, принаймні, трошечки з часом сходить, тому це буде ще більш природньо. Я зупиняюсь і тепер беру пудру. Пудра має бути сама просто тонка, яка у вас є. Я б вам радила взяти ось цю від Hourglass, тому що так вуально, вона називається, до речі, вуаль, і вона справді така. Так вуально, як вона, не лягає жодна інша пудра, принаймні в мене не було. Вона ніколи нічого не підкреслює і її взагалі не видно на шкірі. Це те, що нам потрібно. І саме тому, пам'ятаєте, на початку я казала, що треба проматувати ось тут, тому що в іншому випадку все в нас потече. Але якщо так сталося, що у вас, ультрамасна шкіра, от настільки масна, що просто, тоді, звичайно, візьміть хорошу пудру, не пожалійте її і не легкими рухами, а саме втоптуючими, запечатуючими рухами пройдіться по всьому обличчю. Краще все ж таки перефіксувати, тому що ваш себум потім все одно вийде, ніж якщо ви не зафіксуєте, а у нас кремова корекція, і все це попливе. Мені для того, щоб запудрити, знадобиться два пензлика. Це ось такий і це ось такий. Другий може бути ще більш пухнастішим, якщо у вас, наприклад, вікова або суха шкіра. Для таких, як я, в кого шкіра дуже любить виокремлювати блиск, нам потрібен саме перший пензлик. Ми набираємо цю пудру, головне набрати рівномірно цю пудру, будь-яку пудру. І отак, бачите, притоптуючими рухами фіксую на чолі мій макіяж, тому що чоло в мене жирниця найбільше. Також роблю це на зоні підборіддя, і, звичайно, на носику, тобто проходитись такими рухами саме там, де у вас активний себум. А от вже в зонах, де у вас не виокремлюється себум, або якщо у вас взагалі не виокремлюється себум, ви можете або взагалі нічого не наносити, або ви берете самий пухнастий пензель, який у вас є, набираєте на нього саму тонку пудру, яку у вас є, і цією пудрою прям отак легкими рухами проходитесь по периферії обличчя. Тому що фішка Ніниних макіяжів саме в тому, що на них не видно пудрових текстур взагалі. Це справді виглядає як шкіра, як природня тінь, як природній рум'янець і так далі. І чим більше у вас буде сухих продуктів, тим гірше, тому вже краще взяти тоді матуючу базу і дуже хорошу пудру, ніж наносити такий, дуже багато шарів сухих продуктів. Коли шкіра готова, можна перейти до брів, і перше, що вам треба зробити, це зняти надлишки тону, якщо вони у вас є. Якщо ви наносили тон необережно і він потрапив у брови, обов'язково його приберіть, інакше у вас буде плівка. І що стосується брів, то у Ніни вони завжди виглядають так, ніби це просто розчісані брови. Я, на жаль, не маю таких прекрасних брів, які можна було б просто розчесати, додати дві волосинки і сказати: ось, подивіться. Тому я зараз буду з нуля малювати, і це
Це, до речі, буде корисно тим, хто, як я, але хто хоче більш-менш натуральний ефект. Для цього мені знадобиться ультратонесенький олівець для брів. Я знаю, дівчата, що його вже не виробляють, що його зняли з виробництва, але я не можу поки що знайти настільки тоненького олівчика. Якщо знаєте, напишіть. Також мені знадобиться маркер і також мені знадобиться гель. Першим кроком мені треба розчесати брови по формі. Я їх прочісую і викладаю максимально природньо, як вони в мене ростуть. Я не намагаюся їх якось, заламінувати в неприродньому положенні чи щось таке. Мені треба просто їх красиво вкласти, от якби вони в мене росли нормально. Коли брів вже вкладена так, як мені треба, я беру олівчик і просто заповнюю форму. Додаю густоти моїм бровам, так, ніби якби вони виглядали, якби в них було трохи більше волосків і в них прям була більш-менш чітка форма. Зверніть увагу, я роблю це максимально по моїй анатомії. Я не піднімаю занадто високо, не опускаю занадто низько. Бров має виглядати от так, як вона у вас виглядає від природи. Після цього я беру гель і ледь-ледь, от прямо крапельку цього гелю, тому що це бенефіт, він тримає завжди, наношу і просто форму цю фіксую. От як вона в мене вже була вкладена, трошечки додаю гелю, тому що цього гелю достатньо дійсно крапельки, аби зафіксувати результат. І тепер гелю треба час дати трошечки схопитися. Але вже зараз я бачу, де густоти недостатньо і де є в мене такі, проплешинки. І от саме там мені зараз треба буде маркером, ледь-ледь торкаючись, прям з самим легким нажимом, додати точкові волосинки, аби створити ілюзію того, що брів достатньо. Що вони не тільки в мене такі густі, там їх багато, а ще й проплешин нема. І зараз ми перейдемо до ще одної такої фірмової фішки, тому що в усіх макіяжах Ніна фарбує губи однаково. І тут нам теж знадобиться дуже багато продуктів. Я беру олівчик, яким зможу створити ефект тіні на обличчі. В моєму випадку це олівчик від Catrice для брів. Також я беру олівчик, який по кольору максимально наближений до кольору моїх губ. В моєму випадку це Maybelline у відтінку 19. Також я беру тінт для губ і також я беру бальзам. Перше я прибираю усі залишки тону. А взагалі ви далі наносіть бальзам на губи і робіть макіяж з бальзамом для губ, а не так, як я. Інколи дивлюсь потім своє відео і думаю, боже, з якими сухими губами ти сидиш? Що ти показуєш людям? На інших я працюю завжди з бальзамами, тому що доки ви робите собі макіяж, губи якраз встигають у вас напитатися. І тепер цим олівчиком для брів, яким я буду створювати тінь, я починаю малювати собі нову тінь. І для того, щоб її створити, я іду не по кольоровій формі, а саме по анатомічній, тобто по цій білій. Виходжу так не міліметр в подарунок, як то кажуть, і не так, як я вас зазвичай вчу, що збільшуйте лише галочку, а входжу по всім губам. Якщо у вас форма губ така, як у мене, наприклад, нижня, бачите, вона в мене не напівкругла, вона в мене якраз більше така на прямокутник схожа. Якщо у вас та сама проблема, для вас це трошечки критично буде, треба бути обережним, тому що ви ще більше можете зробити форму губ некрасивою. Я зараз вам покажу повністю, як робить Ніна, але пам'ятайте про те, що треба адаптовувати все під себе. Далі я пудрою і трикутником повністю забиваю ось цю мою фальшиву тінь. Після чого беру тінь для губ і малюю ним нові губи. Від тіні нової по всій моїй величині губ. Тепер я беру олівчик максимально наближений по кольору до моїх губ. І ним промальовую мою нову форму. Та за допомогою пухнастого пензля з пудрою пом'якшую ось тут куточки моїх губ, тому що у Ніни зазвичай виразна саме галочка. На серединці ж губ вона любить зберігати такий соковитий акцент, і здебільшого це щось глянцеве, схоже на бальзам. Але мені здалося, що ось цей плампер від Маріо ідеально впишеться в цю картину. Я прям набираю його на пальчик і переношу виключно ось тут на центр, аби візуально губи ще більше збільшити. Та хочу додати останній, але дуже важливий акцент. І сьогодні такий ефект мені допоможе створити цей стік-хайлайтер від Chanel. Я зовсім крапельку набираю на пальчик і ледь-ледь торкаючись додаю на вилицю, аби
мінімально додати якоїсь вологості, якогось бліку. Мені здається, що вона використовує саме ось такі хайлайтери, а не сухі. І також крапельку цього хайлайтеру я наберу на маленький плоский пензлик і додам цю крапельку от сюди, в внутрішній кутик, тому що там зазвичай в неї теж доволі вологий ефект. Ну і заодно це об'єднає макіяж, бо будуть однакові бліки тут і тут. Це теж дуже важливо, макіяж має бути гармонійним. Тож, ось такий макіяж у естетиці Ніни Парк в мене вийшов. І як мені здається, причина її популярності в тому, що ринок стає все більш пересичений графікою, надмірним рум'янцем і всім таким, знаєте, гіпер. У нас постійно щось гіпер у макіяжах. А от макіяжі Ніни, вони такі легкі, зрозумілі і вони прикрашають жінку. Тобто виконують пряму задачу макіяжів. При цьому вони виглядають так, ніби от ви від природи така прекрасна, бездоганна. Тому що якщо трошечки інтенсивності прибрати, не пропрацювати так активно нижню мою повіку, прибрати зверху трошечки стрілки, зробити, наприклад, її коричневою, то цей макіяж буде виглядати так, ніби я встала. Ось така. Чоловіки точно скажуть: а, ти мені подобаєшся не нафарбована. Правда ж, дівчат? І саме в цьому, мені здається, феномен її робіт, але це не викриває її геніальності, це не викриває того, що в неї є власний стиль, власні техніки, які я сьогодні спробувала адаптувати. Ви мусите розуміти, я не Ніна Парк, я не вчилась у неї, як саме вона робить, я не знаю, але я бачу і можу приблизно сказати, як саме вона робить, і от показати вам. Тому, якщо вам було корисно, буду вдячна вашим коментарям. Ви знаєте, що це дуже важливо для мене. Ну і побачимось в наступних відео на моєму каналі. Дякую, що додивились до кінця. І па-па!